І триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва. І нині хочу говорити про інформаційну безпеку. Заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Микола Балабан є на зв'язку зі студією. Пане Миколо, чи чуєте мене? Вітаю, чую дуже добре. Рада вас чути і сподіваюся, ви в безпеці, наскільки то є можливим в Україні нині, сподіваюся, що так і буде і надалі. І одразу ж хочу перейти до справи. Ми бачимо, що однією з частин гібридної війни Росії проти України є війна інформаційна. І методи цієї війни, вони постійно змінюються і постійно з'являються якісь нові маніпуляції, якісь нові вкиди інформаційні. Якщо раніше, ну там на перші дні війни, саме повномасштабної, бо взагалі-то вона 8 років вже у нас триває, були такі дуже примітивні речі, ну там зламували сайт сільради і розміщували фейкове повідомлення про капітуляцію, яке, ну якщо почитати, то одразу було зрозуміло, що так українці так не пишуть, так що це ну, якийсь погано зроблений фейк. Потім були якісь вкиди про те, що президент Зеленський наказав скласти зброю. Потім навіть ламали сайт, точніше, стрічку новин на Україна-24 і там пускали це повідомлення про капітуляцію. Але, ну, здається так, що є і більш витончені способи боротьби на інформаційному фронті, більш такі непомітні, які не одразу можна навіть розпізнати, що це якась маніпуляція і фейк. Тому у вас я хотіла би запитати, які зараз можливі сценарії, які наративи будуть просувати росіяни, щоб наші слухачі усвідомлювали, що така небезпека є, і на такі провокації не велися. Дякую дуже за запитання. Абсолютно згоден з вашим коментарем. Ну, дивіться, зараз вже помітно, що Росія перейшла від, ну, тобто, перші два тижні війни на початку. Ці наративи були дуже такі в лоб і примітивні, але тепер зараз ми думаємо, наступними кроками Росії буде, вона почне більше так знов повернеться до цього такого тоншої гри, тонших маніпуляцій. Я би тут розділив на маніпуляції на два таких великих, на дві великі частини. Перше, якщо ми говоримо про Україну як цілісні, як цілісне суспільство. І, власне, це одна дезінформація і дезінформація для тих територій, які вони, на яких вони вже закріпилися, або в містах, які вони, які зараз Росія намагається знищити або захопити. Дивіться, якщо ми говоримо, власне, про ці військові, про ці прифронтову дезінформацію, вона зараз дуже пов'язана з, вона зараз йде повністю як крок в крок з оцим терором, який намагається Росія накинути на Україну, на громадян. Тобто, з одного боку, ми бачимо бомбардування, так само, і знищення цивільних людей, інфраструктури. Але з другого боку, власне, в інформаційному сегменті вони намагаються всіляко сіяти паніку, терор і страх, щоб зламати волю до боротьби, волю до спротиву українців. Тому треба було в цих випадках це може поширюватися через умовні вайбер-чати або якісь телеграм-чати, навіть сусідські, про якісь знищення або капітуляцію якогось того чи іншого сегменту, якогось підрозділу в тому чи іншому місті чи населеному пункті. Якщо ми говоримо про, власне, загальноукраїнські наративи, до яких ми маємо бути готові, власне, цієї дезінформації, яким зараз буде, ми передбачаємо, що наступними тижнями буде користуватися Росія, наші слухачі мають розуміти, першу основну суть, що Росія зараз всіляко намагається інформаційно розколоти оцю готовність до боротьби і готовність українського суспільства до спротиву окупації. Розколоти і знову пробувати сегментувати українське суспільство. Бо як ми бачимо, що власне оцей російський напад, він дуже об'єднав всіх українців навколо одної цілі, навколо спротиву Росії. Він об'єднав всі політичні партії, урядові, уряд, суспільство. Тобто ми зараз все як одне.
І ціль, власне, гібридної війни оцього його сегменту інформаційного зараз буде максимально використовувати якісь можливі тріщини в оцьому об'єднаному українському дусі. Тобто тут перше, ну тобто і тут ми маємо, можемо виділити там 4-5 основних сегментів. Перше, це адаптація оцього постійного наративу Росії про Україну як неспроможну державу, і воно може, відповідно, цей наратив зараз воно може розбиватися на такі якісь меседжі, що десь там не виплатили пенсію, або десь крадуть там гуманітарку, десь там десь схеми. Так. Гуманітарку. Так, абсолютно, абсолютно так. Другий, ну тобто, другий такий сегмент – це намагання дискредитувати українські збройні сили і взагалі оцей компонент військовий, мілітарний, тобто СБУ, поліцію і територіальну оборону, дискредитувати і так само через якісь окремі, ну тобто через оце пробувати сегментувати, відколоти умовно якісь додатковою критикою територіальної оборони або інших військових утворень. Також також дуже важливим сегментом є те, що наступним власне цим сегментом дезінформації буде обговорення власне оцього миру, про що набагато краще зараз спробувати миритися, ніж продовжувати бойові дії. Це так само, ну тобто, такі політичні наративи. Хоча знову ж таки ми чудово розуміємо, що Росія напала, Росія воює і немає, ну тобто, і ми завжди, українці завжди хочуть миру, але тим не менше, от вони будуть грати на цьому полі. І так само вони будуть всіляко ці наративи, до яких мають бути готові слухачі, це от внутрішньо посилювати оці якісь внутрішньополітичні чвари або там якісь легкі дискусії, перетворювати їх на, ну тобто виводити то на якийсь ширший і глибший рівень для того, щоб зачепити все суспільство умовно через регіональні. Є території там умовно, які більш обстрілюються росіянами, є території, які менш обстрілюються росіянами. Тобто оцей вони знову спробують зіграти цим на цьому регіоналізмі. Тому, знову ж таки, дуже важливо пам'ятати, що Україна одна, все суспільство в одному кулаці, в одному пориві бореться з Росією, армія, волонтери, бізнес, всі разом рухаються до перемоги. Угу. Якщо говорити про такі якісь більш, ну, скажімо так, класичні для Росії маніпуляції про ну, там, питання мови, питання там, культури, що, мовляв, як це забороняти велику російську культуру, яку ми там вивчали в школах і таке інше. Ось на цьому культурному фронті та, і такому гуманітарному теж будуть намагання щось розкачувати? Звичайно, всіляко. Поки що воно не буде такого, воно не буде мати такої, воно поки що буде мати хіба, знаєте, от якісь мовні сегменти, тобто цієї розкачки, буде як правило про мову, хто кого як розуміє, або, наприклад, вони будуть пробувати максимально качати оці меми, навіть які вже в нас зараз з'явилися, про паляницю, скажи паляниця. І будуть це мова російсько-українська, вони будуть пробувати це розкачати. Щодо цього, що заборони якоїсь російської мови в школі або ще щось, я думаю, що це взагалі Україна довела вже, і українці довели, що в нас немає проблем з мовним питанням. І тут вона, ну тобто, тут дуже тяжко прийняти. Тобто немає в Україні зараз немає дискурсу, умовно там якоїсь спеціальних заборон якихось культурних умовно продуктів. Це швидше в українському суспільстві є якась нехідь або через оці бомбардування, просто небажання вживати умовно якусь російську, споживати російську культуру. Але немає, ну мені здається, що домінативного дискурсу такого нема, тому поки що цього не буде. Я думаю, що це ваше питання, воно більше зараз характерне для дискурсу, який росіяни пробують розкачати саме на Заході. О, тому, так, що, оце знаємо, я, до речі, дуже часто помічаю, якраз в попередній частині програми говорила, що до мене часто звертаються іноземні журналісти, і вони щиро дивуються, що як це там ми звинувачуємо
не тільки Путіна, а й росіян, що це ж там окремо політики, окремо культурні діячі, або там захоплюються вчинком цієї редакторки Першого каналу, яка вийшла з плакатом, і не зовсім розуміють, що ну вся комунікація в Росії – це фейк, це пропаганда. І от тут теж відбувається ж така певна підміна понять у росіян, що вони там себе вже жертвами представляють на Заході. Вже там канцлер Німеччини каже, не треба хейтити всіх росіян, бо вони ж не відповідають за Путіна. От є такі речі. Вони не просто є, вони дуже потужні, вони з кожним умовно днем, бо ми мусимо так само розуміти, що оці перші кілька тижнів війни, як і для нас, це був такий страшний шок і мобілізація. Так само для західного європейського суспільства це так само був страшний шок і мобілізація. Тепер вони починають відходити від того, і, власне, входять оці різні дискурси. Дивіться, щодо перше, мені здається, що знову ж таки ніде з України або в Україні не звучать якісь вимоги оце зробити, як там cancel Russia culture, якось скасувати російську культуру. Просто ну тобто, це звичайний, якщо ну тобто. Мені здається, що, власне, оцей процес, який ми зараз спостерігаємо на Заході, це звичайна відповідь будь-якого суспільства, умовно, так само німецького, або цей на варварську поведінку. Тобто, так само ці люди, навіть ті самі російські ліберали, або журналісти, там, захисники, власне, для чого критикувати російську культуру, чи якось цей, вони мусять розуміти, що кожна бомба, яка була скинута на Маріуполь, кожна дитина, яка загинула в Маріуполі, яка загинула в тій лікарні в Маріуполі. Кожна бомба, яка скинута на Харків, це бомба в першу чергу на велику російську культуру. Це бомба, вони самі, тобто росіяни самі зараз підривають оцей свій якийсь культурний спадок, яким вони так гордилися. І це навіть не питання, можливо, ну, тобто не питання України. Ну, тобто, це просто питання як для світу або, власне, якось переосмислення оцих всіх культурного бачення Росії. Тому що для Росії ми мусимо розуміти, що для Росії дуже важливо було завжди себе продавати як розвинута західна культура, західна цивілізація. Вони тратили величезні гроші на величезні ресурси на те, щоб спонсорувати виставки за кордоном, привозити картини, спонсорувати театр. Ну, тобто вони дуже багато вкладалися в умовно те, що ми зараз називаємо культурну дипломатію. Це було ще з радянських часів. І зараз просто в те, що вони вклали і те, що вони зробили, вони самі скидають бомби. І це процес незворотній, який ні українці не можуть контролювати. Це варварство. Дивіться, Україна зараз по стороні цивілізації, Росія по стороні варварства. Як ми знаємо, варварів культура завжди відсутня, або вона там на якомусь дуже-дуже низькому рівні. І тому росіяни самі себе заганяють в якесь оце культурне гетто тим, що вони підтримують на 70% війну Росії, війну Путіна проти України. Тим, що вони не виходять протестувати проти ну, тих звірств, проти мирного населення, тих знищень масових. В себе в містах. Це так само свідчить про їхню культуру. І це означає, що їхні ті культурні надбання не змогли, ну, тобто, не для чого взагалі існує культура? Культура існує для того, щоб умовно там варвара, який є в кожній з нас людині, перетворити на цивілізовану частинку суспільства, там, як невеличкого, міського, потім країни, потім якогось глобального. Але власне для того існує культура. Як тільки-но людина каже, ну тобто людина поводиться як варвар, це означає, що в нього нема культури. От а решта, ну тобто, оце є базис. А решта, оці всі дискурси російських лібералів, не можна скасовувати культуру, не можна, ну тобто, там критикувати. Це не вона нерелевантна в наших умовах. І я думаю, що кожен мешканець Маріуполя зараз набагато більше і набагато краще знає про російську культуру, ніж мешканець Нью-Йорку, який йде на виставку в якомусь Metropolitan Museum of Modern Arts якихось російських художників. Вибачте за такодову відповідь.
Ні, все окей. Дуже дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Дуже дякую за таке детальне пояснення про ось ці інформаційні вкиди, які можуть з'являтися і вже з'являються в інформаційному просторі. Попереджений, отже, озброєний. Таке має бути зараз правило інформаційної гігієни. Дякую і вам за вашу роботу. Сподіваюся, будете в безпеці і далі, і ви, і ваші близькі. І все ж буде добре у нас всіх обов'язково. Слава Україні! Героям слава, дякую. Переможемо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.